Друзі, привіт! Сьогодні я хочу запитати у свого, вже сподіваюся, друга Андрія Шимановича і священника Православної Церкви України про те, що відбувається із Православною Церквою Московського Патріархату, про те, що відбулося нещодавно в Лаврі, про те, що їх виселили. Особливо із точки зору зовнішніх аналітиків, багато з яких використовують цей момент для того, щоб сказати, що, дивіться, в Україні є релігійні переслідування, і через це нам потрібно зупинити допомогу, тому що це, дивіться, яка це диктатура, що навіть у них церква не вільна. От тому я хотів запитати у Андрія про це, чи є в Україні насправді переслідування, і про те, як краще відповідати із нюансами, і визнавати, там потрібно визнати свої помилки, а там, де сказати, що тут є проблеми, де є проблеми. Тобто, Андрію, давайте почнемо із великого запитання. З точки зору того, що відбулося, коли це там 3 тижні, місяць назад, про виселення Московського патріархату, священника Московського патріархату із Київської лаври, чи можна вважати це релігійними переслідуваннями в Україні? Справа в тому, що, вочевидь, це преподноситься з їхнього боку, саме як гоніння за Христа, для того, щоб надати більшої помпезності, пафосності всім цим подіям. От, хоча насправді, я думаю, що важко саме ідентифікувати ці події от саме таким чином. Це все стало природним наслідком тривалої і недолугої політики Української Православної Церкви Московського Патріархату. На моє глибоке переконання, цього всього можна було б уникнути, аби провід Української Православної Церкви, керівництво, мало більше компетентності в управлінні церквою. Тому що насправді ми бачимо, що люди діють навіть зараз, коли вже все дійшло до такої гарячої точки, діють абсолютно ситуативно, не маючи, вочевидь, жодних стратегічних бачень того, як виролити на конструктив взагалі з цієї ситуації. Я вже сам не впевнений, що це можливо. От, але до цього довели саме тим, що не розуміли, що слова, проповіді, якась загальна риторика, воно все має реальні дії в реальному емпіричному житті. Всі ці проповіді про єдність слов'янських народів, вся ця не література, а, даруйте, макулатура, котра тиражувалася, популяризувалася і розповсюджувалася в храмах, монастирях, котра проповідувала всі ці ідеї, а це все правда, це все було, нема куди правди діти. От, це все вилилось в той жах, котрий ми переживаємо вже впродовж більше ніж року. От, і тепер доводиться просто відповідати за все те, про що попереджували грамотні люди впродовж тривалого часу. І говорили, що це є абсолютно неприпустимо, це є не церковна ні література, ні риторика, ні проповіді. От, але ж ніхто цих людей слухати не хотів. Вони всі вважали себе дуже ефективними менеджерами, дуже вправними адміністраторами. Але, як показує час, все це лінійний, сказав би, лінійний розвиток, але насправді лінійна деградація призвела до найнижчої точки, котру ми зараз спостерігаємо. Я хочу додати, що, звісно, мені дуже шкода простих віруючих людей, тому що вони є заручниками цієї ситуації. Прості священники, прості віряни Української Православної Церкви, серед них дуже багато абсолютно притомних, патріотичних людей. Але, на жаль, саме керівництво, саме єпископат фактично довів свою ж церкву до ручки. Даруйте за це слово, за цю фразу, але насправді так і є. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію з різних боків. Да? Тобто для там, українських спецслужб, для СБУ, то вони кажуть, що Українська Православна Церква Московського Патріархату там чинила державну там зраду або там підсоблювала ворогу. З вашої точки зору, Андрій, в чому була помилка і до якої ручки вони довели себе? Що ви маєте на увазі під ручкою? Я маю на увазі, що зараз ми бачимо, що вже нульовий рівень толерантності в суспільстві стосовно Московського патріархату. З одного боку, це зрозуміло, але це зрозуміло для мене не стільки раціонально, скільки суто емоційно. Ясно, що йде війна, і багато хто з представників громадянського суспільства не хоче нічого чути про присутність Московського патріархату в Україні. Але треба розуміти, що з іншого боку, я спостерігаю, що держава втрачає монополію на насильство. Це теж правда. І навіть в стані війни, навіть в стані зовнішньої агресії, ці речі є неприпустимими.
Можливо, я проговорю якісь такі очевидні речі для багатьох, от, але мені здається, це треба акцентувати задля внесення певного балансу в нинішню ситуацію. Тому що ті, хто сьогодні, знаєте, у нас нова професія з'явилась, активісти, от ті, хто сьогодні беруть на себе, так би мовити, відповідальність за розрулення будь-якої ситуації, і церковної, і суспільно-політичної, і громадянської, там, і так далі, вони не завжди мають належний рівень компетентності в тій чи іншій царині. Особливо в царині релігійній, котра завжди дуже складна і вибухонебезпечна. Тому цим повинні займатися фахові люди, спеціалісти, релігієзнавці, але аж ніяк не ті, хто просто вважає, що він має на це якесь моральне право. Тому що це дуже короткий шлях до анархії і суспільного хаосу. З московським патріархатом треба розрівати абсолютно однозначно, я хочу зафіксувати цю свою позицію. Абсолютно треба не відмежовуватися, а фактично, реально відділятися від Москви, чого ще не було і досі зроблено. В травні минулого року Українська Православна Церква провела собор у Феофанії, це монастир на території Києва. От, але фактично ми не побачили ніяких наступних кроків, які б дійсно засвідчили, що церква відділилася реально, а не номінально чи формально від Москви. Це було, так би мовити, таке, ну, суспільне, кинули такий інформаційний привід, така маніпуляція для того, щоб трошки вгамувати суспільні громадянські пристрасті. От фактичного відділення не відбулося, це ще більше розпалило, скажімо, ставлення людей. Тому що це просто брехня, ось це чергові якісь такі половинчасті кроки, їх ніхто не розуміє і не сприймає. От тому ось навіть впродовж війни продовжуються просто ірраціональні, абсолютно недолугі кроки. Так само якось нещодавно Священний Синод Московського Патріархату пішли, значить, просто так от, так би мовити, за велінням серця і душі пішли на зустріч з президентом. Стали на Банковій, там біля, значить, офісу президента чи де, от, і очікували зустрічі. Ну це якісь такі, розумієте, якісь такі кроки, ну, тінейджерські, ну я не знаю, як це назвати. Ну це точно не сивочолі старці повинні так себе поводити, котрі вже десятиліттями служать єпископами. Ну треба ж розуміти, що до президента треба записуватись. Країна в стані війни. Що ви зробили в результаті? В результаті ви створили просто гарну картинку для російських пропагандистських засобів масової інформації. Що їх не пускають, ну, до влади. Да? Що їх не пускають, дійсно, да, ось бачите, прийшов цілий священний синод із предстоятелем найчисельнішої релігійної організації в Україні. І президент, значить, ось як він негарно вчинив, не впустив, значить, похилих людей, навіть не дозволили їм присісти. І це все тиражувалося, смакувалося на різні лади. От звісно, що це все прикро, це все неправильно. Просто, розумієте, я так скажу, що я спостерігав цю тенденцію давно, і це просто наслідок того, що з церкви витіснялися свідомо люди грамотні, люди, котрі могли б щось підказати, котрі мають стратегічну візію якусь стосовно того, як церква має розвиватися, котрі мають свою точку зору на будь-яку суспільну ситуацію, котрі не заангажовані, вони завжди були, ну, не надто у фаворі, скажімо, у церковного проводу. І ось така негативна селекція тривала впродовж багатьох років. Вона призвела до того, що і керманичі, і їхні помічники-консультанти – це люди, котрі не розуміють завтрашніх наслідків сьогоднішніх своїх кроків. От я б так сказав. Тобто, ну, я із ваших слів чую, що проблема не в тому була, що там, як заявляє, наприклад, СБУ, що Московський патріархат, вони навмисно хотіли зробити там розкіл у суспільстві і бути агентами впливу з боку Російської Федерації, а це було просто прояв немудрості і негативної селекції. Я б так сказав, да. Це моя версія, тому що я не можу оцінювати, скажімо, тому що я не знаю, да, які докази в СБУ, які є фактичні от матеріали слідства. Ми ж цього всього нічого не знаємо. Ми бачимо, що затримали того представника. Що далі відбувається? Це приховано від очей суспільства. Напевне, це правильно в інтересах слідства. Я не знаю. Тому я оцінюю це з точки зору людини, котра була в УПЦ тривалий час, бачила все зсередини. Тепер спостерігаю зовні, да, я не, майже не спілкуюсь дуже зрідка з кимось із колишніх своїх колег і співслужителів, ну, тому я зараз не утаємничений там внутрішні процеси, але я тривалий час їх бачив всередині, тому про це я говорю, що ця тенденція, цей занепад, він був, ну, він передрікався і мною, і багатьма наперед.
Ну, тому що треба було всі ті люди, не просто рівень компетентності, розумієте? Всі ті люди, котрі бодай якось натякали на те, що вони за автокефалію, за відділення все-таки від Москви, за те, що треба зрощувати в собі якісь, ну, патріотичні елементи, да? Не просочуватися наскрізно там націоналізмом чи ще чимось, лишаючись церквою, все-таки бути церквою, але українського суспільства. Зі здоровим балансом і українства, і церковності всередині цієї структури. От, то ці люди вичавлювалися просто з УПЦ, їм не давали права голосу, їх позбавляли посад. Це відбувалося планомірно, цілеспрямовано. І залишалися, і підвищувалися, вивищувалися на якісь посади люди максимально проросійські. І коли помер предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир у 2014 році, котрий був достатньо проукраїнським. Він тримав курс повільний, неспішний, але впевнений на відділення від Москви. І коли прийшов нинішній митрополит Онуфрій, в наступному році вже буде 10 років його предстоятельства, то, наскільки я знаю, то з декількох стратегій розвитку Української православної церкви він свідомо обрав найбільш проросійську. От. І ми бачимо ці наслідки. Вже був Крим, вже була війна, і АТО вже було в розпалі. Ну, але людей це абсолютно якось не включило. Можливо, вони вважали, що це закінчиться знову-таки. Так само, як зараз планували, що візьміть Київ за 3 дні. Так само тоді, можливо, вони планували, що все це скоро завершиться, і вони знову повернуться на свої панівний статус в українському релігійному полі. Наскільки я розумію, то в Російській Федерації так і не відбулося розділення між державою і церквою, і держава використовує церкву для своїх там політичних і інших цілей в Російській Федерації. Чи вважаєте ви, що ну, тенденції, які ви бачили всередині Української православної церкви, було також наслідком впливу ФСБ? Чому проукраїнські люди витіснялися, а піднімалися тільки проросійські? Можливо. Я не маю доказової бази, тому я буду обережний в своїх висловлюваннях, але мені здається, що це абсолютно легітимна гіпотеза. Це таке вагоме припущення, котре має під собою, я думаю, якісь підстави. Тому що якось раціонально пояснити таку прив'язку до Росії мені дуже важко. Ну, одна справа, що багато хто з них виховувався в Москві, багато хто з церковних керівників, вони закінчували Московську духовну семінарію, академію, от, і потім були направлені сюди. От, можливо, вони просто влюбились, так би мовити, в матушку Русь. От, а можливо, вони дійсно були завербовані. Версія підвисає у повітрі, але вона має право на існування. Мені цікаво, чи можна буде довідатися про це після публікації там справи СБУ, як це побудовано всередині церкви? Чи багато людей знають про там стратегічні напрямки, про те, які рішення приймаються предстоятеля? Ну, ті документи, котрі публікуються в публічній площині, то дійсно люди можуть ознайомитися. Насправді пересічні віряни, ну що вони можуть чути? Якісь проповіді, якийсь там ютуб-канал подивитися. Ну, внутрішню кухню ніхто сильно не публікує, так би мовити, не оприлюднює. От, тому люди не утаємничені усі ці речі. Духовенство, ну звісно, певна річ, що інформація просочується чи від єпископів, чи безпосередньо з Києва від Священного Синоду. От, але просто справа в тому, що Українська Православна Церква, вона звикла, так би мовити, впродовж багатьох років займатися панівне положення в українському православ'ї. От, вона дуже тривалий час користувалася всіма тими преференціями, котре надавала близькість із світською владою. От, і впродовж президентства Кучми, і впродовж каденції Януковича особливо. Ну, але направду, давайте скажімо так, це наша, скажімо так, спільна пострадянська хвороба. Бажання лягти під наявну владу і, доки вона є владою, власне, вижати з неї всі, так би мовити, ресурси фінансові можливі для себе, от, якісь там, так би мовити, адміністративні послуги для подавлення конкурентів. Ну, умовно кажучи, як тільки приходить Ющенко до влади, то, звісно, Київський патріархат, значить, відчуває себе набагато більш впевнено, Московський патріархат відчуває себе не так впевнено, як до того. Хоча, до речі, Ющенко особисто дуже часто був в лаврі у митрополита Володимира. От, але церковна політика його була така публічна, скажімо, декларативна, да? Вона була за підтримку Київського патріархату.
Приходить Янукович до влади, київський патріархат відчуває, що їхній термін, їхній зоряний час завершився, і московський патріархат піднімає голову і починає тиснути. Потім змінюється з приходом, значить, Порошенка знову риторика. Це, напевне, це в певному сенсі нормативний стан справ для православ'я взагалі. Тому що, якщо ми візьмемо так ретроспективно, глобально поглянемо на історію православ'я, то дуже зрідка православні ієрархи виступали проти наявної, актуальної нині влади світської. От. Дуже мало періодів в історії, наприклад, Руської церкви чи Російської загалом, коли вона мала абсолютно вільну свободу, абсолютно свободу була вільною. Це буквально, ну ось, якщо взяти останній, новітній час, це час тимчасового уряду після лютневої революції і до жовтневої, декілька місяців 1917 року. Церква дійсно була вільною, поки що її ніхто не підкорив. Вона позбулася від імперського впливу і ще не набула більшовицького впливу. Таке междувремен'є. От, і вона, значить, тоді відчувала себе більш-менш вільною. Потім, звісно, що була підкорена радянською владою. Наступна – це десятиліття Єльцинське. От, тут треба визнати, що Руська церква відчувала себе достатньо вільною в своїх діях, висловлюваннях, внутрішньому житті. Ну, а певна річ, що з приходом чекіста до влади, то це завершилось цей період свободи. От, а все інше завжди і в Древній церкві дуже поодинокі випадки. Ми можемо буквально на пальцях однієї руки згадати ієрархів Древньої церкви, котрі принципово вели себе і займали таку позицію дуже принципово, коли світська влада імперська, вона робила якісь аморальні речі. Наприклад, Іоанн Златоуст, це кінець 4-го, початок 5-го століття, він дійсно виступив відкрито і постраждав від імператора Аркадія і імператриці Євдоксії, котра фактично згноїла його в засланні. Потім Амвросій Медіоланський або Міланський єпископ, це теж кінець 4 століття. Він відкрито виступив проти імператора Феодосія, котрий пролив кров і заколотників у грецькому місті Фессалоніки стратив декілька тисяч. Амвросій не пустив просто імператора до храму, виявив принциповість. В історії Руської церкви класичний приклад – це митрополит Пилип Количев, котрий відкрито виступив проти Івана Грозного в його час. От, за що був задушений подушкою одним з опричників у своїй келії. Ну, напевне, це із таких найяскравіших прикладів оце й усе за 2000 років існування церкви. Решта історія церковної свідчить про намагання усіляко ієрархів прохилитись під наявну владу. Тому це не дуже мене дивує. Ми не бачимо нічого нового з історії православ'я, те, що сьогодні, наприклад, в Росії робиться. Це все досить в руслі нашої сумної традиції церковно-державних відносин. Тобто, схоже на те, що не дуже велика різниця між тим, що відбувається в Росії в плані залежності церкви від влади і в Україні? Ну, напевне, так. Да. Я б сказав, що мене теж це бентежить до певної міри, тому що я за максимальну автономізацію церкви. Ну, я достатньо доросла людина, я розумію, що єпископи хочуть гарно жити і хочуть зараз, ну це ж, ну зрозуміло, що такі ласі шматки. І лавра одна київська, і лавра почаївська, і багато храмів. І до певної міри я розумію, що дійсно вони мають належати і українському народу, і все-таки українській церкві. Ну, але мене не може не бентежити і те, як це досягається, якими методами. Ось це насильство, ось це приниження багатьох людей, людьми, котрі є абсолютно часто не церковними. Ось дивився відео одного з переходів храму, значить, на Київщині, Требухів, здається, село. Ну, от, ну і один із тих, хто захопив цей храм, чи перевів цей храм в Православну Церкву України, значить, що він знайшов? Ну, великий злочин в лапках. Знайшов у храмі Біблію в синодальному перекладі російському. Він називає цю Біблію сміттям, що її треба відправити за російським кораблем, за відомою адресою. Ну, розумієте, да? Ну, я, як зараз, принаймні, представник Православної Церкви України, я себе не хочу асоціювати з цими людьми. Я з ними не солідаризуюся. Я не хочу, щоб вони презентували мене в публічному просторі. Для мене Біблія – це Біблія російською мовою, арабською, іспанською, не має значення. Це Боже Слово. А це говорить про те, що цими питаннями, те, з чого я починав, цими питаннями переходу там і так далі, займаються люди абсолютно некомпетентні в тому, за що вони беруться. І тоді ми маємо ось такі от жахливі, потворні прояви.
А ви маєте на увазі під активістами не там не спеціальні служби України, а люди, Ні. які да. Люди, Так, які якби представники цькують. громадянського суспільства, котрі на цій хвилі, так би мовити, котра наверх виносить не завжди все обдароване і талановите, а ми Так, знаємо, так. що да, завжди наверх підноситься дещо інше. От, то вони хочуть або пропіаритись, або якісь дивіденди, там інші публічні собі заробити на цих всіх подіях, от, не дуже чистоплотними способами такими. От, і звісно, що я не можу це підтримати. Але загалом я за цивілізоване, культурне, скажімо, відрив, розрив із Москвою і за те, щоб розбудовувати грамотне, європоцентричне українське православ'я. Тому що я вважаю, що нам треба дивитись на те, як православ'я живе нині в контексті західної цивілізації. І там є чому повчитись. Наскільки там церква зберігає свою автономність, наскільки там церква вміє вибудовувати свою ідентичність в контексті загальної плюральності, тобто не змагатися за свою монополію, не витіснити і знищити конкурента, ким би він не був, юдеєм, мусульманином, православним, але іншої юрисдикції, а вони вчаться жити в контексті плюральності, релігійної множинності. І це те, що завжди було властиве саме українському православ'ю і взагалі українському релігійному простору. У нас завжди було представлені всі конфесії і дуже багато релігій. Протестанти, католики, юдеї, мусульмани, вони всі зробили в свій час дуже багато в розвиток української держави чи української культури. І нам треба навчитись. Це, в цьому сенсі Україна дуже відрізняється від Росії. Там все було завжди зацементоване. Всі, хто трошки там вирізнявся і виходив з-під імперської церкви, ми знаємо, як з євангеліками боролися наприкінці Так, 19 століття, коли священники і жандарми просто разом значить, знущались, читав нещодавно одну книгу цікаву на цю тему, і заслання відправляли людей за те, що вони збиралися, і Біблії читали по домах, і так далі, позбавляли майна, то в Україні все завжди було дуже терпимо. Так, даруйте, ми сьогодні змагаємося з Московією на фронті, а ми тоді що будуємо у нас всередині? Не щось подібне. Я за те, щоб дійсно якісно боротись із агресором, але усвідомлювати, що нам не треба повторювати помилок наших недолугих і агресивних сусідів. Воно виглядає так, начебто із одної крайності перебігає в іншу, тому що одна крайність, звичайно, було використовувати церкву і проповіді для там пропаганди проросійських ідей, але з іншого боку казати, що там Євангелія синодальним перекладом це відправимо за російським кораблем, тому що ну я виростав на синодальному перекладі от і протестантські церкви, які є по Україні, це був єдине, що ми використовували. Тому ну це явна крайність в іншу сторону. Андрію, давайте поговоримо про форму цієї акції, яка відбулася місяць тому. Тобто вони взяли під арешт настоятеля, вони виселили звідти людей. Що ви думаєте про це? Хоча воно по суті може там і бути праве, але що ви думаєте про те, що виглядає, ну, чесно кажучи, якось агресивно, і це те, що і на російському телебаченні вони смакують, і ті противники допомоги України, яких ми бачимо на Заході, ну, в Штатах, наприклад, то вони кажуть, от дивіться, ось фактичні кадри переслідування церкви в Україні. Ну, по-перше, стосовно митрополита Павла Лебідя, намісника Лаври, то я хочу сказати, що ну, я ж вчився в Лаврі в свій час, слава Богу, тому що отримав непогану освіту. Я вдячний своїм духовним школам, попри все. От. І це людина токсична. Її не сприймають багато хто не тільки поза межами Української Православної Церкви, а й всередині. І наскільки я знаю, то давно вже казали і предстоятелю митрополиту Онуфрію, і митрополиту Антонію, це друга людина після Онуфрія в УПЦ, що намісника треба знімати. Більше того, багато хто з Лаври, з Києво-Печерської Лаври, з братії, теж його не сприймає. Є його щирі послідовники і фанати, але велика частина ченців Києво-Печерської Лаври вже давно перестала всерйоз сприймати митрополита Павла. Тому що він дуже багато дискредитував церкву. Він, що не, так би мовити, з'явиться в публічному просторі з якимись своїми коментарями, то спричиняється якийсь черговий інформаційний скандал. Церква впродовж багатьох років, через його таку невгамовну публічну діяльність, несла дуже великі репутаційні втрати.
От, він непоганий господарник. Він дійсно вмів знайти кошти, він любить кошти. От, але він міг їх дуже гарно витратити на оздоблення Києво-Печерської лаври. Він це вмів. Ну окей, займайся тоді господарством, якщо ти господарник. Ну для чого ти з'являєшся в публічному просторі своїми недолугими коментарями? От, і ніхто йому рот не затуляв. Це знову-таки тривала хибна, помилкова інформаційна політика, не тільки там внутрішньоцерковна, з чого ми починали і так далі. От, тому, ну але да, людина дуже любить розкоші, людина приймала і дружила з усіма політиками. Ну, ось такий він діалогічний чоловік. Вмів вибудувати містки з усіма, з ким йому було це потрібно. Ну, знову таки, давайте дочекаємось. Ну, хотілося б побачити не лише затримання, а обґрунтоване доведення того, що дійсно він там щось спричинив в лаврі, якісь там чи то неправильне керування, може, десь довів там до неналежного стану якусь будівлю. Побачимо, побачимо. Треба набратись терпіння. От, ну а західним партнерам, ну що тут можна сказати? Я не знаю, я над цим не надто довго міркував, але мені здається, що нам треба зараз їм доносити те, що у нас все дуже загострено. Щоб вони просто розуміли, що будь-які політичні, суспільні, релігійні процеси, вони виходять часто за межі дійсно чогось для них прийнятного, але вони не переживають того, чого переживаємо ми. І відповідно вони заледве мають моральне право виносити вердикт про те, що нам зараз припустимо, а що категорично ні. Ми самі можемо розібратися. Я думаю, що притомні люди зможуть дати виважену оцінку тому, що відбувається всередині країни. Їхня справа робити все задля того, щоб те, що відбувається на східних теренах нашої держави нині, не дійшло до них. Тому що це абсолютно не примарна, а реальна перспектива, котра може втілитися в емпіричну реальність, якщо вони будуть звертати увагу не на надання зброї належної в належній кількості, а на те, як ми тут, значить, чи впроваджуємо ми там гендерну ідеологію, чи що у нас в релігійному полі. Вас має цікавити, що у нас на фронті, друзі. Ось це, давайте про це будемо говорити. І ось це їхній фокус уваги треба завжди повертати саме туди. Я згоден, тому що ну, ті, хто не хочуть зупинити допомогу Україні, вони чіпляються за будь-який аргумент. Говорять про релігійну свободу, говорять про те, що це корумпована держава, говорять про те, що там Зеленський дуже модно вдягається і зустрічається там із відомими людьми, навіщо він це робить, коли його. Тобто, ну, звичайно, що привід знайти можна. А як ви вважаєте, чи правдивий наратив про те, що Українська православна церква Московського патріархату була агентом впливу в Україні, російським агентом впливу в Україні. Чи вважаєте, чи які тут є нюанси? Тому що воно звучить якось, ну, дуже просто. Дуже просто, тому я замислився. Можливо, дійсно хтось і був агентом впливу, а можливо, хтось був, мені здається, це більш ймовірно, тим, кого називають, даруйте, корисними ідіотами, котрі не були завербовані КДП, але котрі знову-таки через свою якусь таку, ну, безграмотність. Я все звожу до цього, даруйте, але мені здається, це важливо. Тому що, ну от навіть Андрій Кураєв, відомий блогер православний, він про митрополита Онуфрія сказав так російською мовою, я потім поясню значення цих слів: благочестів, но не іскусен. Благочестів, тому що моральних претензій до Онуфрія, в принципі, серйозних, розумієте, немає. Він достатньо добросовісний чернець. Він не був замічений в якихось аморальних там зв'язках чи в якихось скандалах. Він людина, котра любить молитися. Ну, але предстоятельство – це не його рівень. Максимум – це єпископ десь на кафедрі, там, де він був, в Чернівцях, митрополит Чернівецький. Оце було непогано. Це його рівень, де він вправно керував єпархією. Ну, але якщо співставити знову-таки його з попереднім предстоятелем, митрополитом Володимиром, це абсолютно різний масштаб особистостей. І видно, що він не на своєму місці. Благочестів, но не іскусен. Тобто немає іскусства, мистецтва, адміністрування, керування церквою, немає ані житейської мудрості, ані елементарної освіченості. І взагалі протиставляти ці речі не треба. Дуже часто ті люди, кого ми вважаємо дійсно мудрецями,
котрі розбираються, да, розрізнення якихось суспільних тенденцій, життєвих речей, вони водночас є і непогано освіченими людьми. Ці речі не протирічать одне одному. Я колись, до речі, читав його кандидатську дисертацію. Ну, так трапилось просто. Я був у 2007 році, я був в Почаєвському монастирі, там жив тиждень. І купив книгу, ну, що, про що почитати в Почаєві. Я вирішив купити щось, не просто якесь там примітивне житіє, а якусь роботу, типу, квазінаукову. Я знайшов книжку «Митрополит Онуфрій Березовський, митрополит Чернівецький». Там про Іова Почаєвського виявилося, що він захищав кандидатську дисертацію у Москві. Угу. Я думаю, це цікаво, це, напевне, серйозна наукова робота, дійсно історична. Я купив цю книгу. Ну, ви розумієте, що це абсолютно не науковий рівень. Це те саме житіє, благочестиві сказання, тільки під таким псевдонауковим соусом. Начебто огорнуте в наукові якісь там літературні джерела. Тобто ці люди начебто і вчились, начебто і вивчали щось, занурювалися, якісь богословські, історичні речі. От, але все було несерйозно. І потім вони потрапляють, через тривалий час, вони потрапляють на такі ключові посади. Я думаю, не думаю, я впевнений, я знаю, що в багатьох інших церквах це просто категорично неприпустимо, цього бути не може. Щоб в католицькій церкві, наприклад, єпископом стала людина, котра не захистила там PhD, наприклад, да, або не мала ґрунтовної... А ми знаємо, який рівень освіти в Грегоріанум, Ангелікум, в інших провідних навчальних закладах католицької церкви. На жаль, у нас ось цей фільтр освітній, він не працює. На ключові посади, в ключові церковні крісла може потрапити людина через якусь свою особисту лояльність до того, до кого потрібно, через якусь свою вправність, знову таки, спілкуватись із можновладцями, політиками і так далі. От. І це все має реальні наслідки. Я ще раз кажу, доки ми не наведемо лад із церковною вертикаллю, щоб у нас працювали те, що в суспільстві називається соціальні ліфти, щоб на ключові посади не піднімались невігласи, доти буде проблема, до речі, і в ПЦУ, і в УПЦ. Над цим треба працювати всім нам. Тому що все те, що зараз коїться в УПЦ, якщо в ПЦУ це буде так само копіюватися, якщо буде толеруватися безграмотність і навпаки плекатися лояльність, як найважливіший критерій, ПЦУ має всі шанси повторювати всі ці проблеми, але, можливо, трошки згодом. Схоже, що негативна селекція відбувається і як і в політиці, так і в церкві. На жаль. Ісус, я пам'ятаю слова Христа, які сказав, коли він відправляв своїх учнів на служіння, що будьте прості, як голуби, і мудрі, як змії. У цьому контексті, як ви вважаєте, для священників православної церкви, для настоятелів, як їм так мудро можна побудувати свою поведінку, політику церкви так, щоб бути одночасно і незалежними від влади, а з іншого боку жити з ними мирно, не конфліктувати? Ні, конфліктувати ні з ким не треба, безперечно. Я не закликаю до Майдану в церкві, до заколотів там і так далі. Ні, треба просто завжди акцентувати свою суб'єктність. Ми не є при комусь. Ми були завжди, ми були нам 2000 років. Треба асоціювати себе із великою церковною традицією. Ми існували за часів Римської імперії, Візантійської імперії, Російської імперії, Османської імперії, Радянської імперії. Зараз ми живемо в новітньому контексті, в новому для нас, незвіданому, в демократичних суспільствах, часто на Заході, от у нас. Нам треба випрацювати свій модус буття. Над цим треба працювати. Зараз пишуться дуже гарні книжки про те, як церква православна, зокрема, повинна в контексті демократичних західних ліберальних суспільств вибудовувати свою ідентичність, свою діалогічність, знову таки, про що я казав, з іншими конфесіями, релігіями. От. Тому і треба зрощувати свою сутнісну конкурентну спроможність. Давайте так назвемо. Тому що ось це бажання до когось прихилитися під крилишко якоїсь світської влади, воно свідчить про те, що ми сутнісно беззмістовні. Що нам немає чого запропонувати, і ми самі не вижимо без когось.
Так давайте тоді будемо самі міцними, давайте будемо грамотними, давайте будемо такими, котрим не буде чого закинути, якихось радикально аморальних речей. Ну, зрозуміло, що всі ми не святі, святі на небі, ми тут всі змагаємося з гріхами, недосконалостями і так далі. Ну, але тим не менш, треба серйоз будувати повнокровну церкву, дихати на обидва легені. На духовність і на освіту, скажімо так, давайте оце ключове таке, да? Духовно-моральний стан, да, і інтелектуальна самодостатність. Одне іншому не протирічить, і жодне із цих легенів не повинно бути уражено якимось таким або антидуховним, недуховним, або антиінтелектуальним туберкульозом. У церкві двоє легенів, треба дихати на них, будувати церкву всерйоз, стратегічно, надовго. І тільки тоді ми зможемо говорити про те, що ми спроможні вижити самі. Ну і, звісно, тут важливий момент, це, ну, не будемо зараз дуже занурюватися, але це теж одна з проблем УПЦ, що великі фінансові ресурси, котрі накопичувалися впродовж тривалого часу через співпрацю з політиками, з наявною владою, вони розподілялися абсолютно неналежним чином. Вони витрачалися на якісь розкоші, і знову-таки не було ані якісних парафіяльних бібліотек, ані не вкладалося це в духовні школи. До речі, дуже важливо, що мені хотілося б, щоб от в українській церкві все ж таки це було якось належним чином відрефлексовано, як кажуть, осмислено, і зроблені якісь висновки, що треба вкладати гроші в освіту і в наше майбутнє, в наших молодих майбутніх пастирів. От без цього у православної церкви немає майбутнього, я думаю, взагалі. Справа не в Україні, в Росії, на Заході. Стратегічне мислення, стратегічне цілепокладання, і тоді ми маємо шанс сподіватись обережно на те, що в завтрашньому дні нас чекає якийсь позитив. Окрім того, церкві потрібно бути незалежною для того, щоб тримати владу чесною. Тобто вказувати на помилки і бути моральним компасом не тільки для суспільства, а й для влади, як робив Йоанн Хреститель, наприклад. І тому, ну, я так розумію, що під час, ну, там універсальної церкви, коли це була таке католицька, то влада боялася, ну, після Константина боялася церкви. Там папа Римський, ну, трохи дуже перегибав, він там ставив князів, але був такий паритет, що влада є суспільна або світська влада, але і духовна, яка тримає тут під контролем. Або щонайменше вказує на гріхи і помилки. Безперечно. Головне не закінчити так, як Йоанн Хреститель, а так, в принципі, все. Я зовсім... Ну, в церкві багато, історії церкви багато прикладів, коли за принципи саме так платили. Останні пару питань, які у мене є. Ми говорили на початку розказували про збір священників, синод, який був минулого року, про відділення від Москви. Чому, ви думаєте, є така повільність, хоча, ну, каталізатор величезний є, да, це війна, чому в церкві ці процеси відбуваються повільно і якби неохоче? Ну, традиційною відповіддю у багатьох аналітиків є те, що, ну, церква – це дуже неповоротка структура, церква – це найбільш консервативний, скажімо, інститут нашого суспільства, не тільки нашого, взагалі, завжди. Але цим можна пояснити що завгодно. Я думаю, що це вичікування. Направду кажучи, я думаю, що тоді, це ще тільки травень 22-го року, але вже була Буча, вже був Маріуполь. І можна було б якось трошки вімкнути свої мізки і розкрити свої очі, і зрозуміти, що вже за 3 дні не вийшло, і вже не вийшло навіть ні за 3 тижні, ні за 3 місяці. То, можливо, не так швидко все, так би мовити, Росія прийде сюди. Але мені здається, що ось такі половинчасті рішення були вмотивовані саме бажанням перечекати якось так от, перекашляти період, коли російські війська прийдуть сюди, і вони знову запанують. Слава Богу, так не трапилось. І от тепер ми бачимо, що знову таки їхні такі от сподівання були марними. Ну, я думаю, це вичікування, якщо коротко. І останнє питання. Я не знав цього, ви на початку згадали, що ви вже не служите, ви вийшли із служіння церкві. Це через якісь ідеологічні були розходження? Так, це дуже така непроста тема, там у нас вже часу немає, та й немає бажання сильно про це так публічно розповсюджуватись. От, зараз я не служу ніде,
Я міркую над тим, як далі будувати своє життя. От мені цікаво було б дійсно, якимсь чином, скажімо, застосувати свої скромні можливості, знання, там, науковий ступінь, досвід, для того, щоб співпрацювати, можливо, з церковною молоддю, десь, можливо, в семінарі якісь викладати. Ну, але, на жаль, я бачу, що багато в чому. І Українська Православна Церква, і Православна Церква України – це два крила одного птаха під назвою Радянська Церква. От, навіть в тих, у тих єпископів, котрі є найкращими в Православній Церкві України, там, де я служив, наприклад, митрополит Полтавський, Кременчуцький Федір, ну, я йому дуже вдячний за все, я до нього звернувся, я знаю, що людина грамотна. От, я прослужив там в одному місті, скажімо, під його керівництвом. От, але те, що далі йде по вертикалі духовенство, я маю на увазі, да, на місцях, ну, то там, звісно, треба щось робити з тим. Звісно, що багато людей, котрі, ну, не те, що сумнівний рівень освіти, а взагалі там сумнівний рівень їхнього потрапляння в церкву в свій час. Це люди, котрі вийшли там з 90-х, і вони всі ті звички, котрі з 90-х, не залишили в 90-х, а тянуть в церкву і відповідним чином вирішують будь-які питання. От, я не буду переходити на особистості, я просто хочу сказати, що нам рано тріумфувати, навіть якщо лаври перейдуть під порядкування митрополита Епіфанія, стануть частиною Української церкви, нам треба наводити лад всередині і ці авгієві конюшні, як то кажуть, вичищати і щось з цим робити. Тому що без якісної, класної, виваженої кадрової політики нічого гарного нас не чекає. Я на це сподіваюся. Можливо, я ідеаліст-мрійник, от, але побачимо, за своє особисте майбутнє я спокійний. Я буду там, де я буду потрібний. Де я не був впродовж свого церковного життя, я завжди робив якісь, як мені здається, не найбільш такі безнадійні речі. Просвітництво, місіонерство, книжки писав, наукові статті, викладав в університеті і так презентував церкву на якихось публічних заходах. От, і в Українській Православній Церкві, і в Православній Церкві України. Якщо раптом так трапиться, що я не буду потрібний ні там, ні там, я знайду, де застосувати, куди пристосувати свої скромні можливі можливості, таланти. Ну, схоже, що ваші таланти потрібні для того, щоб реформувати Українську Православну Церкву. Тому що незалежно від того, це там протестантська або Православна Церква, це Церква Христова. І на всіх рівнях потрібні люди, які будуть саме за це вболівати і робити реформи. Не будемо нічого прогнозувати, покладаємось на волю Божу. Я думаю, що найближчим часом воно щось вималюється. Да. Дякую. І мені було цікаво, тому що ну, для мене той наратив, який ну, в публічному просторі просувався там, політиками, ідеологами і активістами, ну, який занадто простий був. Тобто там і без доказів. Тому дякую ваші за вашу нюансовану розповідь і пояснення. Це буде корисно для зрозуміти. Я розумію, що звичайно є багато людей, яких ну теж трохи не зважливо називають вишиватою, які там, типу, ти не говориш українською, все, ти предатель. І у них теж є свій наратив, та і тому в цій крайності теж не хочеться вдаватися от з приводу цієї події. Тому, Андрію, дуже дякую вам за розмову, за ваше пояснення. Дякую, Юрій, за запрошення. Божих благословень.